Чи дорога я для тебе? Чи є лише дорогою, які під ногами лежати судились? Або знизу вгору йти, щоб тебе піднімати? А чи згори додолу, у землю вганяючи, а може? Та, що просто вись, щоб у тебе крила рости почали для польоту, зрешто. Дорога може виявитись найдорожча з того, що має.